Загроза відновлення наступу з території Білорусі зростає. Про ймовірність поновлення боїв на Північному фронті розповів заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Він зауважив, що цього разу напрямок ворожого наступу може бути змінено на захід білорусько-українського кордону. Припускають, що в планах російських окупантів перерізання основних логістичних артерій постачання озброєння та військової техніки Україні від наших партнерів. На території Білорусі тривають заходи розгортання авіаційних підрозділів інших родів військ сил Збройних сил Російської Федерації на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури, у тому числі на тих, що передані під повний контроль Збройним силам Російської Федерації. В рамках зазначеного на території Білорусі проводяться заходи з підготовки до прихованої мобілізації. Водночас Республіка Білорусь продовжує надавати свою територію для запуску балістичних ракет та дронів. Режим заощадження електроенергії. Укренерго задіяла обмеження для Києва та Київщини, Чернігівщини, Черкащини, Житомирщини. Увечері до переліку регіонів, де тимчасово вимикатимуть світло, додалися Харківщина, Сумщина та Полтавщина. В Укренерго пояснили, що це вимушений крок, аби скоротити споживання енергії. Віялових відключень можна уникнути, якщо самостійно скоротити споживання на 20%, зазначили в Міненерго. Це б критично допомогло нашій енергетиці, більше третини якої постраждало від масованих російських ракетних ударів. Своєю чергою в МЗС України зазначили, що найближчими днями надійде енергетичне обладнання від союзників, генератори, комплектуючі запчастини та обладнання для ГТС. Загалом 600 одиниць остаткування надійдуть до України з Італії, Франції, Литви, Фінляндії, Німеччини та Польщі. Українські воїни тримають позиції на Донбасі під постійними ворожими обстрілами і відбили ще 9 російських атак. За даними Генерального штабу, найскладніше нині в районі Бахмута. Ворог щодня атакує гарнізон Соледара і намагається підійти до Курдюмівки. Водночас танків та артилерії росіяни рівняють з землею всі прифронтові міста і села. А українські ракетники та гармаші вразили ще 3 пункти управління ворога, 6 районів зосередження окупантів та їхньої зброї, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та інші важливі об'єкти, зокрема мости та понтонні переправи. За наявною інформацією, на тимчасово окуповану територію Луганської області прибуло поповнення з числа мобілізованих осіб. Відзначаються численні факти пограбувань та мародерства. Не виключається, що значна кількість зазначеного контингенту прибула з місць позбавлення волі. Росіяни готують інсценовану атаку на Каховську гідроелектростанцію. В Генеральному штабі також попереджають про високу ймовірність російських обстрілів мирного населення Херсонщини. Напередодні окупанти розсилали повідомлення із закликом до евакуації жителів Нової Каховки, нібито у зв'язку з підготовкою обстрілів з боку підрозділів Збройних сил України. В Американському інституті дослідження війни припустили, що росіяни можуть прорвати греблю в Новій Каховці, щоб прикрити свій відступ. Аналітики припускають, що таким чином окупанти створюють інформаційні умови для виправдання відступу на Херсонщині. На це вказують і останні заяви командувача окупаційного російського угрупування Сергія Суровікіна про так звані непрості рішення в Херсонській області та звинувачення України в нібито підготовці ударів по інфраструктурі регіону, зокрема і ГЕС. На цьому тлі російський ватажок Владимир Путін запровадив власний воєнний стан в 4 окупованих українських регіонах, зокрема і на Херсонщині. Окупанти самі принесли війну на нашу землю
під свою постійну брехливу тріскатню про нібито переговори, а тепер підписують якісь укази, що закріплюють війну. Ну, що можу сказати? Просто істерика у товаришів чекістів. Істерика, яка буде тим більше, чим ближче буде поразка Росії. Окупанти посилять перевірки транспорту при в'їзді до Севастополя. Окупаційний керманич міста Міхаїл Розвожаєв заявив також про можливе розгортання нових блокпостів разом зі стаціонарними пунктами огляду. Такі заходи гауляйтер Севастополя пояснив запровадженням Путіним так званого середнього рівня реагування. Його запровадили у прикордонних областях Ерефії та окупованому Криму. Режим передбачає контроль на важливих об'єктах, перевірки людей та транспорту та навіть можливе відселення жителів до інших регіонів. Однак Розвожаєв заявив, що буцімто про тотальні обмеження не йдеться. Інший російський маріонетка, окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що комендантську годину на півострові не впроваджуватимуть. А за його словами, під додаткову охорону взяли 45 важливих об'єктів. Окупанти вивезли до Криму майже 2000 українських дітей, малечу та підлітків від 6 до 18 років, за даними Кримсько-татарського ресурсного центру, вивезли з тимчасово окупованих районів Херсонської та Запорізької областей. Правозахисники повідомляють, що нині дітей тримають в Євпаторії без теплого одягу та взуття. Такі-сякі речі окупаційна влада збирає по підприємствах та школах півострова. Разом з тим окупанти розповідають, що вони врятували дітей від нацистів, хоча насправді зірвали цих дітей з місць проживання, а можливо, когось залишили сиротами.